71 бойове зіткнення по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни тиснуть одразу на кількох ділянках фронту. Найбільше ворог лютує на Новопавлівському напрямку. Українським силам оборони вдалося відбити там 25 атак. Складно біля Авдіївки. Після захоплення міста окупанти намагаються розвинути свій наступ. Загалом на цьому напрямку зафіксовано 14 ворожих штурмів. Українські захисники втримують позиції і неподалік Бахмута. Там росіяни намагаються прорватися до Часового Яру. Більше про ще одну воєнну добу на українському Донбасі в нашому огляді. Деокупована частина Луганщини, розбомблена російською авіацією та артилерією. Місцеві мешканці виживають лише завдяки тому, що поліцейські забезпечують їх усім необхідним. Дорога була важка, але ми зробили свою справу. Ми доставили гуманітарну допомогу нуждаючимся мешканцям Луганської області. Розвернемо Starlink. Люди зможуть раз на тиждень зателефонувати своїм рідним та близьким. Ворог тисне по всій лінії фронту, намагається прорвати нашу оборону. Окупанти вчергове обстріляли Невське. Так, на околиці населеного пункту зафіксовано 3 вибухи запалювальних боєприпасів. Виникло загоряння. Частково вигоріла лісопосадка та суха рослинність. Наразі загрози цивільному населенню немає. Ця дорога перетворилася на шлях до пекла для росіян. Броньована техніка, мов металеві бляшанки, просто іржавіє. А це кадри з-під Кремінної. Бійці 100-ї окремої бригади тероборони знищують російську вантажівку «Урал». На цьому відео снайпери Азову полюють на ворога у кремінських лісах. Загарбників мінусують десятками. На Лиманському напрямку напередодні українські військові відбили 8 атак противника. Це результати роботи 60-ї окремої механізованої бригади. Росіяни намагаються сховатися серед дерев, але дронники все бачать. Натомість на Бахмутському напрямку ворог подекуди зміг просунутися вперед. Дуже важко, ворог застосовує нем'ясні штурми, як раніше. Він спочатку застосовує керовані авіабомби, закидує позиції, потім працює артилерія, а вже потім він на бехах висаджує десант. Наступ росіян стримують наші оборонці і на Авдіївському напрямку. В зоні відповідальності ОСУ в Таврія на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 14 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке та Невельське Донецької області. Це кадри розгрому елітної російської штурмової групи воїнами 47-ї окремої механізованої бригади на Авдіївському напрямку. Оборонці зупинили ворожий наступ, ліквідували десятки окупантів та їхню техніку. Є й полонені. Нас шло кілька чоловік. Всіх положили. У них були Бредлі, танк, тічки. Я не хочу, щоб воювали з 47-ї бригадою. Лучше здавайтесь в плен. Ну, лучше не воюйте з 47-ї бригадою. Слава Богу. А це кадри 3-ї штурмової з Красногорівки. На них українські військовики зачищають будинки від противника. На Новопавлівському напрямку росіяни буквально вгризаються у кожен метр землі. Минулої доби наші оборонці відбили понад 20 атак ворога. Ось кадри з Новомихайлівки. На них спроба наступу росіян, яка закінчилася провалом. Армійці 79-ї окремої десантно-штурмової знищують ворожу піхоту та спалюють їхню бронетехніку. Нові міста Донеччини росіяни не припиняють руйнувати та нищити. Це наслідки жахливих ударів по Костянтинівці. Противник випустив 4 ракети С-300. Одна влучила в будівлю поліції. Зруйновані також лікарня, 2 дитячих садки, хлібозавод та з десяток житлових будинків. Цієї ночі ворог вдарив і по Мирнограду ракетами С-300. Поранені 3 місцевих жителів. Пошкоджено школу, ліцей, магазин, приміщення банку та зо 30 будинків. Дуже страшно. Звісно, страшно. Це ж вже не перший раз ми все це спитали. Фашисти і все. Не, лучше, не скажеш нічого, фашисти. Навіть хуже. Уранці росіяни атакували і Покровськ. Руйнувань зазнали щонайменше 5 багатоповерхівок, автівки та газогін. Тут також є потерпілі.
Наслідки атак документує поліція. Вибухотехніки встановлюють тип ракети, якою Росія ударила по Покровську. Тим часом із прифронтових територій триває евакуація. Це кадри білих янголів із турецької громади. Правоохоронці буквально вмовляють родини із маленькими дітьми виїжджати. Давайте ми вам зараз підлічимо варіанти. Сьогодні воєнний директор Шелта. Білим янголам вдалося вмовити евакуюватися сім'ю з двома синами, яка довго не наважувалася виїхати. Нині вся родина у безпеці. Для них підшукали прихисток у Києві. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.